Хотів би поздоровити всіх спортсменів, тренерів з таким видатним досягненням. У нас 5-те місце на всесвітніх іграх, і це дійсно найкращий результат виступів української збірної на всесвітніх іграх. Виступало у нас 80 спортсменів, вибороли ми 10 золотих, 7 срібних та 8 бронзових медалей. Це 25 медалей, тобто практично кожен третій спортсмен поїде з медаллю з Олімпійських ігор. Також ми зайняли перше командне місце у так званих запрошених видах спорту. Там ми завоювали 7 нагород, 5 золотих та 2 бронзових. Це кікбоксинг і гребля на ергометрах. Будуть виплачені призові. Вони складають на сьогодні 480 тисяч гривень за перше місце, 400 тисяч гривень за друге місце і 240 тисяч – це бронзова нагорода. Що у нас було вперше, так що ми здійснювали підготовку до світових ігор за окремою програмою, на яку було виділено 45 мільйонів гривень. Передбачена вперше в історії України окрема бюджетна програма до підготовки до Олімпійських ігор. Вона включала до себе окремі додаткові заходи, тобто проведення навчально-тренувальних зборів. І ми не обмежувалися лише Україною. Ми зробили, тобто, те, що просили спортсменів і тренери, вірніше, не спортсмени, а не тренери, саме головне, ми намагалися це проводити. Плюс закупка обладнання. Намагаюсь працювати з губернаторами, намагаюсь працювати з мерами, з міськими головами для того, щоб вони пішли на зустріч нашим спортсменам. В деяких випадках це вдається. Деяких, ну, я дивлюся, люди якісь, вони не хочуть чути, що в його місті там є чемпіон світу, олімпійський чемпіон, чемпіон всесвітніх ігор і так далі.